Загинули, боронячи рідну Україну. На Буковині прощаються з полеглими героями, які загинули на війні. Солдата Віталія Статного поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдату Дмитру Муржаку останню шану віддали в селі Шепіт, що на Вижниччині. Солдата Сергія Дев'яткіна в останній земний путь провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам.